Одеська тенісистка Олена Плоскіна подала апеляцію до спортивного арбітражного суду в Лозанні. Спортсменка прагне оскаржити рішення КАС, яким її довічно дискваліфікували через нібито участь в організації договірних матчів ще у 2016 році. Насправді одеситка через вагітність у цей час не брала участі в матчах. Після свідчень у поліції вона не відповідала на електронні листи організації, яка проводила розслідування, адже вони приходили на недійсну скриньку. Тепер юристи обіцяють домогтися скорочення строку дискваліфікації максимум до 12 місяців. По тенісу таких діл розглянуто судом всього 25, тобто достатньо рідка штука. Я думаю, що у нас є реальні шанси змінити то рішення, яке було прийнято, на наш взгляд, несправедливо, тому що були определені життєві обставини, які мішали Єлені захищати себе в ході прийняття рішення, яке на сьогоднішній день діє. КАС буде розглядати діло в течение, я думаю, около 12 місяців. Стандартна процедура займає від 6 до 12 місяців.